Як ви співали, я збрав путь небеса, да? ну там? Це... А? Я направив свій путь. Слава Богу. І так, бадьоріше спів, ну так, з радістю. Ну, трошки, напевно, десь так з партіями не впевнено. Але так, хай Бог благословить, щоб ця вся... щоб пісня така була. Гряда. Як один казав, говорить співає. Я не про вас. Просто колись бути така ситуація. Співали разом, а потім каже, диви, ну, ми співали разом, а потім каже, диви, співав фальшиво, але так впевнено, що по ньому і не скажеш. Тому хай пісня розпирає груди, така пісня слави і хвали. Буває так: читаєш, роздумуєш, але до одного місця можливо хтось переживав. Так, от якось прив'язалось. І ти про нього роздумуєш. І от я вже не декілька разів я говорив з цього місця Слова Божого, але все-таки те, що я на серці, хочу віддати, і... і читаю місце дії святих апостолів, третій розділ з першого вірша і нижче. А Петро та Іван на дев'яту годину молитви йшли разом в храм. І несено там чоловіка одного, що кривий був з отроби своєї матері, його садовили щоденно в воротах храму, що красними звались, просити милостині від тих, хто до храму йшов. Як побачив же він, що Петро та Іван хочуть в храм війти, став просити в них милостині, Петро ж з Іваном поглянув на нього і сказав: подивись на нас. Той подивився на них, сподіваючись, щось дістати від них, та промовив Петро: срібла і золота в мене нема. Але що я маю, даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарянина, встань та й ходи. І взявши Його за провицю, Він підвів Його, і хвилі тієї зміцнились ноги з суглобусі Його. Зірвавшись, він став та й ходив, і з ними в храм війшов, ходячи, підскакуючи і хвалячи Бога. Слава Ісусу! Слава Декілька думок, які я вже раніше озвучував, просто так, щоб підвести підсумок. Я ділився з цього місця Писання. Позиція апостолів Петра і Івана. Коли, коли це чудо звершилось, це одна з думок таких. І народ зібрався, бачили це чудо, дивились. Петро говорить такі слова. Це записано 12 м віршем 3 го розділу. Мужі ізраїльські, чого ви дивуєтесь з цим та чого ви на нас позираєте, так, ніби те, що Він ходить, ми зробили своєю силою чи благочестям? Перша думка він зразу погляд, це звершилось чудо. Але зразу каже, чого ви на нас дивитесь, ніби це ми? Ми просто ось. І погляд зразу переводить на того, хто це звершив, на Ісуса Христа. Це Його іменем, це Він, Воскресший з мертвих, це Він звершив. Друга думка, коли вже апостолів вони спілкувалися з людьми в храмі і говорили, що треба зробити цим людям, їх взяли первосвященники, там до в'язниці, потім зібрали, і цей четвертий розділ нам вже говорить, і питали, яким. Вони бачили звершене чудо, і говорили, яким, якою силою, чи яким ім'ям ви це зробили. І що поглянути, на тому місці стояли люди, які всі себе рахували віруючими. Всі себе рахували віруючими. І думка, коли Петро говорить: камінь, який відкинули будівничі. Він став наріжним каменем криугольним. І нема ні в ким іншим, тобто Ісус Христос, нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імені, даного людям, що ним би спастись ми могли. Різниця: багато людей можуть рахувати себе віруючими. Багато можуть називати себе віруючими. Ми живемо в християнській державі. Але одні люди основою свого життя ставлять Христа, Його вчення. Його слова, Його настанови. Так. А інших, в інших цієї основи нема, хоч теж називають себе віруючими. І вони будуть завжди відрізнятись. Вони будуть завжди відрізнятись. Життя цих людей, воно буде завжди відрізнятись Тих в, основі, в, жит... в житті, основу яких є Господь Ісус, Його заповіді, Його настанови, Його Слова. Їхнє життя буде відрізнятись. Петро та Іван на 9-ту годину молитви йшли разом в храм. Взагалі, йти на молитву це вже чудово. Йти до храму, до народу Божого це теж чудово, слава Богу. Але хочу зауважити сьогодні, йшли разом до храму. Це ще краще. Я не говорю, що ми маємо десь біля метро зустрічатися і всі гуртом їхати сюди. Ні. Але. Є різниця. Є різниця, коли зібрання починається, наприклад, на 10 ранку, а о 9 ранку вже народ Божий збирається не, не, не тому, що місць не вистачить, а тому, що хочеться побачити одного, поспілкуватись. Коли зібрання закінчилось, і буває, ну що, будемо розходитись, а де залу, хорошо нам здесь бути. І зібрання закінчилось, а люди ще пів години 30-40 хвилин стоять, спілкуються. Це ознака, що Бог відвідав цих людей, що та любов, якою є Господь, вона наповняє цих людей. Є поміж ними Господь. Це ознака. І Йшли разом. Разом легше переносити тягарі. Разом можна поділитися радістю. Можливо, підбадьорити, кому важко, йшли разом. Хай Бог благословить, щоб дійсно так і в нашій церкві, так в нашій церкві було. Так є, я вірю, так буде. Другий вірш. Я вже вранці сьогодні говорив цю думку, несено там чоловіка одного, що кривий був з утроби своєї матері, його садовили щоденно в воротах храму. Але можливо хтось не був, я нагадаю ще. Оці, четвертий розділ, 22 й вірш, говорить, коли звершен... звершене було це чудо, бо років більш сорока мав той чоловік, що над ним відбулося чудо вздоровлення. Ці дві речі вони наштовхують на роздуми, що щоденно його садили при дверях храму. Більше 40 років було цьому чоловікові. Біля дверей храму він був, коли в, цьому храмі, коли в цей храм приходив Христос, коли в цьому храмі лунали слова. Можливо, Він сам бачив, як звідти біг хтось зцілений, наповнений радістю, а він залишався хворим. Зовсім поряд проходила благодать Божа милість Божа, сам Христос, Месія, а Він залишався хворим. Можливо, хтось сьогодні переживає так в своєму житті. Боже, чому на моє питання відповідь не приходить? Ти мене не бачиш? Бог вірний, і обов'язково відповідь прийде. Надійся на нього всім серцем. Не покладайся на розум свій, будь за яких обставин. Надійся на нього. Відповідь обов'язково прийде так, як було в житті цього чоловіка. Вже Христа нема, вже розп'яли, вже. Але дія Божа вона продовжує звершуватись. І тому хай Бог благословить. І далі, коли ми читаємо цей текст, тут говориться, як побачив вже він, що Петро та Іван хочуть в храм війти, Ць, сьогодні ввечері думка ця. Перенести на наше життя. Вони йшли до храму, і там був чоловік, який мав потребу. Він звернувся до них за допомогою. Сьогодні яка моя дорога до храму? Напротязі тижня я працюю на роботі, я спілкуюся з людьми. І вони, вони знають, що цей чоловік, або ця жінка, або ця сім'я. В неділю піде до храму. Ну, Знають оточуючи нас люди, що ми йдемо до храму? Це вже як запитання. Знають ці люди, що ми йдемо до храму? Чи ми так ховаємося тихенько, щоб не догадались? Знають, що підуть до храму. І, можливо, в них є якийсь тягар, можливо, в них є якесь переживання, можливо, якась біль. Чи помічаємо ми їх, чи ми впевнено йдемо до храму? Прославить Господа в великих і чудних ділах Його, не помічаючи, що зовсім поряд нас можуть бути люди з нуждою, бідою. І, можливо, вони вже погляд звертають, хотіли б поговорити десь на роботі, чекають моменту, коли поговорить. От. А ми побігли і не помітили їх. Як важливо, як важливо помічати ці речі, помічати біля нас цих, цих людей. В них був напрямок, вони йшли на молитву, але ось нужда. І вони зупинились. Оці три речі Петро Іван поглянув, каже: подивись на нас, той дивився, сподіваючись, щось отримати. Зупинився, почав розмовляти з цією людиною. Змінив графік свого маршруту, почав розмовляти. Простягнув руку і в ім'я Ісуса Христа підняв. Ви знаєте, мені згадалось моє життя. Я йшов в цій дорозі гріховній і одного час і часу пересікався з невіруючими людьми, з віруючими людьми, але одного разу я з віруючою сім'єю моє, моє життя так пересіклось саме на роботі, які є членами нашої церкви. І буває так, ми можемо, мимо людини, знаєте, можемо прийти і сказати, Бог любить тебе, тобі необхідно, подумай про душу свою, де ти будеш проводити вічність, тобі треба спастись, і побігли далі. А можна зупинитись біля людини і почати з нею спілкуватись. Почати з нею спілкуватись. І так само було ця сім'я, вони звернули. Потім я знав, да, як дружина каже, скільки чоловік за тебе молився вдома, коли ми разом вставали на молитву. А я тоді цього не знав. Я був далекий від Бога. Але вони зупинились почали спілкуватись зі мною. Вони запросили до себе додому, мене невіруючого хлопця. Вони простягнули цю руку. І ви знаєте, дякувати Господу. По милості Божій Бог мене підняв. А цього б могло не трапитись, якби люди просто пробігли в храм. на молитву, добра справа. Як сьогодні важливо нам. Бачити наших співробітників, можливо, робити оцю зупинку, можливо, міняти свій графік життя, помічати, спілкуватись, бути відкритими, простягувати оцю руку, так як Петро простягнув і каже, в ім'я Ісуса Христа, встань і ходи. Не міг той храмий сам встати, не міг сам звільнитись від гріха грішна людина. Але Господь може підняти. І ті слабі ноги стануть міцними. Хай Бог допоможе нам помічати і простягати цю руку. Далі ми читаємо, якраз Петро, коли говорить, поглянь на нас і каже, срібло золота в мене немає, але що маю, те даю. І сьогодні я задаю це запитання до себе. Можливо, хтось задасть це питання до себе також? Коли, Що сьогодні маю я? І що сьогодні я даю іншим? Коли зі мною, як з віруючою людиною, перетинаються життєві дороги невіруючих людей, що сьогодні в моєму серці? Що я можу дати? Їм. Ну, Доводилось чути такий, ну, як жарт, не знаю, вислів. Ну, на великий жаль, ми, ми вже сьогодні не можемо сказати, як говорили апостоли, там золота і срібла немає, ну, трохи грошей є, там, ну вже хто як. Але так само і не можемо сказати встань, встань і ходи. Але не всі зможуть так сказати: встань і ходи. Це дійсно дар, дар Божий. Але, але проявлення. Благодаті Боже, що сьогодні в моєму серці. Я можу дати лише те, що я маю. Правда? Те, що те, чим я наповнений, те я можу дати і іншим. А маю я в своєму серці, внутрі себе. А маю я те, що для мене важливе, те, що для мене цінне, те, що для мене цікаве, те, що для мене необхідне. Те, те, що я рахую скарбом, таким надбанням, те, що я збираю, воно важливе для мене. І сьогодні запитання, коли, збира... коли сходимось ми? На превеликий жаль, буває десь так. Я помічав на молодіжних коли. Так, ми цей тиждень читаємо приповісті Соломона, два розділи, таких-то, таких-то. Наступно, хто прочитав? Пару рук, там, ну, більше, менше, 3, 5, шість рук. Хто прочитав? І якось, за слово Боже, ну так воно, ну, десь так. ну. Але зато там про новий, про новий там, якийсь айфон, або ще про якийсь, або ще про тільки зацепить цю тему, все, горить, ЗУС злітає. То, то чим наповнене моє серце? Який скарб сьогодні в моєму серці? Що я збираю? І якраз. Оце запитання, що в скарбниці мого серця? Що в моїй скарбниці? Що я туди назбирав? Що я наскладав туди? Можливо, це... можливо, хтось не дає. Господь на мірою дає Духа Святого, хто просить Нього. Він, він... багато місць писання каже, прийдіть до мене, придій до мене. Він закликає, я дам, я насичу душу, хай приходить і даром п'є. Він закликає, приходь. Але і декілька прикладів таких, що ми можемо мати, пам'ятаєте, Матфія 10, 19. А коли ви даватимуть вас, не журіться, як або що говорити тієї години, бо буде вам дане, що маєте говорити. Бо не ви промовлятимете, але Дух Отця вашого вас промовляти буде. Це Божа обітниця, це Бог обіцяв. Якщо ти в належному стані, якщо ти стоїш перед моїм лицем, Бог завжди дасть тобі в серце чим поділитись там, де буде потреба, там, де буде необхідно, він казав, ви приймете силу і будете моїми свідками. Якщо тільки я йду засвідчити про нього, він дасть це. Мені згадується, якщо я не помиляюсь, приклад Дмитрій Біспалов приводив за радянських часів, можливо, хтось це чув. От як Бог дає слово мудрості. Там якийсь був ну, мітинг чи як демонстрація, не знаю. Вже точно, чи 9 травня, чи там на осінніх тих днях парад якийсь був. І говорить, а? Портрет нести. Ігор Петрович знає. І каже, взяли одного віруючого, щоб спереду колони йшов, і ніс портрет Владимира Ілліча, Леніна. Щоб так, ну, віруючого вже так, зовсім принизить. І говорить, і Бог дає йому мудрості. Все, всі стоять, всі готові і дають йому той портрет. Каже, ну відмовиться, ну відмовиться. Він не відмовився, він його взяв в руки, повернув до себе. Каже, Володя, представляєш, ти нікому не нужний. Ніхто тебе до рук брати не хоче, штунді дали, щоб тебе ніс. Можливо, я по помал... Ну, я своїми словами. Моментально в нього той портрет з рук вихопили, поставили там якогось ведущого і пішов. Слово мудрості від Господа. Інакше, як ти зміниш ситуацію? Але це слово мудрості від нього. Простими словами. так, невченими. Сказав. І все змінилось. Буде дано, що, якщо в належному стані мій, мій дух, моя душа. Прагне Господа. Він обов'язково дасть. Він обов'язково дасть те слово. 118 псалом, 72 вірш. Взагалі, сильний, чудовий псалом. Ліпший для мене закон твоїх уст, аніж тисячі золота і срібла. Це для мене цінніше, це для мене дорогоцінніше. Ліпше для мене. Да, ми працюємо на роботах, ми піклуємось про сім'ї. Ніхто зараз не говорить це все кидати. Ні, але де моє серце? Я готовий відкинути і побігти десь, бо там гарно платять. Чи я наповню серце словом, а потім піду, Господи, і на тебе надіюсь, ти доси те, що треба. Пам'ятаєте, каже, може, і ви відійде так, а куди нам іти? В тебе глаголи вічного життя? Ні, ми не підемо. Бо для мене це цінніше, ніж те, що я можу там надбати. Марія, другий розділ, 19 вірш. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи в серці своєму. А Марія всі ці слова розважаючи, зберігала в серці своєму. Я збираю скарби в мою скарбницю, Я збираю по чуть-чуть там, там. Господи, дякую. Дитина вірш розказала, і ти до мене промовив, я збираю. Я думаю, коли ми йдемо так, то зустрівшись, у нас буде що винести з тої скарбниці? У нас буде винести, що скарбниці. Також підтвердження, 14 розділ 1 післання апостола Павла до Коринтян, 26 вірш. То що ж браття, апостол Павло пише, коли сходитесь ви, то кожен із вас псалом має, науку має, має мову, об'явлення має, має вияснення, нехай буде все це на збудуванні. Він так впевнено говорить ці слова, ви сходите, і в вас в кожного є, в серці є. Є те, що буде на збудування церкви. Ви наповнені благодаттю Божою. Є вияснення, є свідоцтво. Милість явлення Богом. Але запитання: а якщо ми сходимось, або я приходжу, і в мене нема? Буває таке? Не для того, щоб докорити, але просто сьогодні на другому служінні лунало, це Ти зважений. І ці ваги, на ці ваги кожному з нас доведеться свого часу лягти. Як важливо, щоб не виявитись легкими на цих вагах. І як... давайте заглянемо в своє серце, а якщо я не маю, то сьогодні час щось змінити? Якщо я цих речей, про які, про які я говорив, про які я читав, якщо я не маю, то можливо, я не збираю. Або, можливо, я збираю скарбницю свого серця зовсім не те. Може, чимось іншим я забиваю свій розум, свою голову, своє серце, свій час. І тому, зустрівшись з невіруючою людиною, в мене нема слів сказати їй про любов Господню. Я тіряюся, бо я не пережив, я не переживаю. Важливо, а можливо, мав і втратив. Самсон мав. Мав присутність Духа Божого в своєму житті. І втратив. Смирившись, шукаючи, та там в таких обставинах, Господи, помилуй нам повторювати ті помилки. Але важливо сьогодні, сьогодні нам зважити. І так хотілося, щоб благословив нас Господь, як підсумок уже, що скарбниця мого серця, Петро каже, те, що маю, те даю. Хай Бог благословить, щоб наші серця були наповнені оцією благодаттю Божою, наповнен, щоб наше життя було наповнене Духом Господнім. Щоб ідучи до храму і помітивши, можливо, нужденну людину, яка, або працюючи з цією людиною, ми не пішли далі, а можливо, ми зупинились. Стали в молитві за цю. Якщо я не помиляюсь, близько року я працював з братом Сергієм разом. Ну, близько року, я точно не пам'ятаю. І тільки через рік дякую Господу, Бог дав мені покаяння. Це була зупинка. Це була зупинка. Це була увага до мене. До часу ночі, бувало, я в мене, в мене такого в голові томилось тоді всього. Бувало до часу ночі, я сидів в тому домі. І люди несли, люди терпіли, люди протягували ту руку. Благослови сьогодні нас, Господь. Я хотів би. Звершити всю молитву сьогодні, Боже, благослови, щоб наші серця були наповнені істиною Твоєю. Амінь.